Як бонус до пам'ятника Воронезькі любителі творчості Пантелеймона Куліша випустили унікальну книгу, в якій описали життя письменника на теренах Сумщини. Працювали над нею чимало, зробили акцент на якісних матеріалах та привабливому дизайні. Воронізькі краєзнавці, вони ж фанати Куліша, фанати нашої держави, вони склали цю книжку і наповнили її матеріалами. І, звичайно, вона зроблена таким чином, що вона підходить для викладання в школах. І це дуже важливо, щоб у наших дітей було в серці, залишилася частинка творчості Пантелеймона Куліша, і, може, це надихне їх на якусь творчість.